Встань з колін, не мовчи, дай бій свавіллю та брехні. З такими гаслами пікетували міську раду Івано-Франківці. Відстояти своє право на індивідуальне опалення прийшли близько півсотні людей. Пенсіонерка Дарія Фаслей уже 3 роки оббиває пороги чиновників. Жінка живе на 5-му поверсі у 2-кімнатній квартирі. Бідкається, у хаті ані опалення, ані гарячої води. Родина не живе, а виживає. Що 12 градусів, і то є тепло у вашій хаті. А якби цих 12 не було, я плачу за комунальні послуги, за опалення плачу 400 гривень зимою, а то й більше. У мене 2 кімнати, а то й більше плачу. І тепла взагалі нема. І ще плюс до того, плачу 300 гривень за світло, за те, що я опалюю світлом, щоб хоч трошки було в хаті тепло, щоб можна було хоч у куфайці такій безрукавці ходити і в шкарпетках тепло. Найбільше пікетувальники обурені діями теплоенергетиків. У листопаді 2012-го міська рада ухвалила рішення надавати дозвіл мешканцям міста на індивідуальне опалення. Однак Теплокомуненерго подало позовну заяву на рішення міських депутатів до суду. Відтак, видачу усіх технічних дозволів було заблоковано. І ми ходимо до Теплокомуненерго, просимо видати нам технічні умови. Вони на той час нам казали просто, що ми зараз не можемо віддати, бо це є опальний сезон. Після звернення заявника до Теплокомуненерго про видачу технічних умов, вони повинні в 10-денний строк видавати. Тобто ми не казали нам обрізати централізоване опалення під час опального сезону. Це просто абсурд і смішно, це би ніхто таки не робив. Чому права рука, коли дає, ліва забирає? Чому? Чому в нас Теплокомуненерго командує в місті, а не депутати, не міська рада. Чому, коли міська рада дає, Теплокомуненерго забирається? Нині у черзі за технічними умовами перебуває майже 100 івано-франківців. Люди підрахували, індивідуалка – це економія для сім'ї, адже плата у рази дешевша. Тим паче, комунальні послуги неякісні. Це є кабальне рішення. Людина платить в місяць за локальне опалення 300 гривень, то за централізоване опалення платить 800 гривень. І це є різниця, а для пенсіонерів, для людей. Дорого платити, цілий рік платити, води нема, тепла нема, послуг немає ніяких. Обурені пікетувальники ходою вирушили до міського суду. Тут відбулося судове слухання за позовною заявою Теплокомуненерго. У свою чергу, міська рада вживає заходів, аби зобов'язати енергетиків виконувати рішення міської ради. Теплокомуненерго, засновником якого є міська рада, десь вирішило, що рішення міської ради, тобто свого засновника, до неї десь не поширюється. І грубо ігнорують і депутатів міської ради, і міського голову, і нас як департамент, тому що до нас звертаються люди, і не виконують рішення сесії. Ми вирішимо це питання просто. Ми забезпечимо надання мешканцям видачу технічних умов, ось, і щоб мешканці мали можливість встановити в себе централізоване автономне опалення. Між тим, енергетики вважають, рішення міськради суперечить чинному законодавству. Крім того, під загрозою опиняється більшість людей, які обслуговує централізована система теплопостачання. Чинним законодавством передбачено відключення тільки окремо цілого будинку. І немає такого, що передбачено відключення поетапно, тобто з секціями, під'їздами або окремими квартирами, тільки цілим будинком. У разі, якщо відсотків 30-35 існуючих споживачів відключиться від системи централізованого теплопостачання, буде під загрозою існування існуючої системи і забезпечення решти мешканців. Нинішнє судове рішення на користь міської ради та пікетувальників. Однак в Теплокомуненерго запевняють, на цьому не зупиняться, вчергове звернуться до апеляційного суду. Оксана Дудій, Ігор Хименець, Андрій Шкварла. Новини на Вежі.